Ми живемо в такий непростий, такий незрозумілий для нас час. І здається, ще вчора ми всі разом сиділи ось тут. Нас було так багато, а сьогодні помінялося так швидко наш час, помінялося усе в нашому житті. Але за все Господу будемо дякувати, тому що Він достойний цього. Я пригадую, ви знаєте, важкі часи переживали діти Божі на землі не один раз, багато раз. І хотів би згадати про Адама і Єву, які жили у прекрасному Едемському саду, яким так добре там було. Але в один момент через своє гріхопадіння ці люди опинилися за межами цього прекрасного саду. Вони просто не могли навіть, я думаю, зрозуміти, що сталося. Ось через гріхопадіння вони за межами цього саду, і це життя їхнє змінилося в один момент, так швидко, так несподівано і так в погану, можна сказати, сторону. Але Господь, Він наглядає за своїм народом, потіху для них дарував. Народилися два сина його, їхні, вони раділи. Вони, можливо, не один раз сміялися, радувалися, спілкувалися. Господь, я думаю, Він не залишив, Він приходив до них ще. Але ось один раз приходить мама, схиляється над своїм сином і дивиться: «Сину, вставай!» А він не встає, мертвий лежить. Я думаю, яка біль пронизала серце мами, серце батька над тим сином, якого вони дивилися, бездиханне його тіло. Дорогі брати і сестри, ми живемо важкий час, але важчі часи були. Я хотів би, щоб ми з вами згадали інших людей, деяких, життя Йосифа, любимого сина у батька. Батько пошив для нього спеціальну одежу, щоб показати: «Я люблю тебе, сину». Але як різко змінилося життя його після того, коли рідні брати продають його до Єгипту. Я думаю, Йосиф там був, і написано, що коли навіть вони продавали його, він умоляв, він плакав, він думав: «Господи, можливо, чому так змінилося життя моє? Ще так вчора я у своєму домі з братами був, я любив їх щиро, а вони продали мене. Так важко було, я думаю, Йосипу». Але Господь наглядав за ним. І ось проходить невеликий час. Він попадає в цей дом Потіфара. Добре йому здається вже там. Добре, хоча, можливо, скука є. Є печаль за своїми рідними. Але йому там добре. Він там вже, можна сказати, начальником став. Але ось знову життя його міняється. Міняється не кращу сторону. Потрапляє до в'язниці. Здається: «Господи, чому так стається? Чому так сталося в житті моєму? Я служив тобі. Він так вірно, вірний Господу був, своїм братам, своїй сім'ї. Але ось він потрапляє до в'язниці». А я хотів би згадати ще інших. Дорогі брати і сестри, народ ізраїльський, він у Єгипті. Він у Єгипті, написано про цей час, який був, вже сьогодні було трошки згадано про це, що Господь каже: «Я почув стогін народу мого». Це нелегкі були моменти. Я, каже, побачив, каже, плач його перед гнобителями, перед тими, які знущаються з них. Він каже: «Я побачив, і я йду визволити його». І чудним Господь, чудними своїми діями Він виводить цей народ ізраїльський із Єгипту. Або, я думаю, пам'ятаєте всі добре, надалі, скільки раз, десятками років проходило життя їхнє під гнітом амонітян, моавітян, филистимлян і тих інших народів, а потім навіть вавилонян. Це були нелегкі моменти,
Але, брати і сестри, коли діти Божі зверталися до Господа, коли вони кликали до Нього, можливо, не зразу, але Господь посилав свою відповідь. Господь посилав відповідь, і як добре, коли ми з вами можемо розуміти сьогоднішній час, сьогоднішнє оце положення, в якому ми знаходимося. Я думаю, що це один голос Божий до нас із вами. Церква, готуйся, я гряду скоро, я прийду забрати вас, я заберу вас від цієї землі. Так, тут багато печалі, тут багато є цього переживань, але я прийду і заберу вас. Дорогі друзі, чи готові ми, чи ми розуміємо голос Божий? Я хотів би одного ще чоловіка згадати і, можливо, в основу проповіді своєї поставити слова цього чоловіка. Це Ійов. Ми читаємо, що коли цей чоловік, коли сталася велика біда в його житті, його друзі приходять, почули і йдуть до нього. І написано, коли здалека вони його побачили, побачили Ійова, побачили той стан, в якому він знаходиться. Написано, вони роздерли одежі, і вони, написано, зародалі. Брати і сестри, 7 днів вони біля нього рядом сиділи, і ніхто з них не міг слова промовити. Що сказати можна після того, коли вони побачили ось таку біду у житті людини? Людина, яка, здається, служила Господу, яка, здається, поклонялася йому, який так багато робив добра, але ось він сидить, він шкрябає свою кожу, тому що прийшла болезнь, прийшла хвороба, дітей немає, жінка, любима, можливо, з якою ділив свої радості, каже, прокляни Бога і помри. Дорогі друзі, це нелегкі моменти були у житті Йова, але у цих моментах я хотів би прочитати із книги Йова, 23 розділ і 2 до 5 вірша. «Іще і нині горька реч моя, страдання мої тяжелі стону моїх, о, якщо б я знав, де знайти його, і мог подойти к престолу його, я й зложив би перед ним діло моє, уста мої наповнив би оправданнями, узнал бы слова, какими он ответит мне, и понял бы, что он скажет мне. И я хотел бы звернуть особливу увагу, узнал бы слова, какими он ответит мне, и понял, что он скажет мне». Дорогі брати і сестри, як важливо розуміти Бога. Каже, я хотів би почути слова, якими він буде до мене говорити. Я хотів би зрозуміти його, я би поняв, каже, він не розумів, він не бачив того, що, можливо, робилося на небі, що, можливо, ось там ота дискусія проходить, він не розуміє, але, каже, я хотів би зрозуміти, я хотів би це зрозуміти. Як важливо, дорогі друзі, нам розуміти голос Божий. Господь говорив для свого народу, але не один раз він жалівся і каже, вони не розуміють, вони мають очі, не бачать, вони вуха мають, не чують, і їхнє серце, воно не розуміє мене, воно не розуміє. Не один раз Господь, ми читаємо, Ісаї каже, огрубіло серце цих людей, вони мене не розуміють. Як важливо, дорогі друзі, ми є діти Божі, але як важливо розуміти Господа. Здається, Господь говорив до Валаама. Валаам приходить до Господа і каже, Господи, люди прийшли, що робити мені? Вони кличуть мене, що ти скажеш робити? Бог каже, не йди з ними. Але цей чоловік, він не розуміє Господа. Він не розуміє, другі люди приходять, знову йде. Чому ти йдеш до Господа? Чому ти знову питання йому задаєш? Чому ти кажеш, Господи, а чому? А чи можна, я хочу? І Господь каже, йди. Він не розуміє, це не було. Можливо, це слово, яке дійсно Господь хотів через цього чоловіка. Він, Господь, навіть написано, що ослиця зупиняє безумство пророка. Безумство не розуміє людина. Він хоче йти. І знову задає питання, він Бога не розуміє. Боже, чи йти мені? Каже, йди, йди. Дорогі брати і сестри, чи розуміємо ми з вами Господа? Чи розуміємо, коли він говорить до нас? Як важливо розуміти. Ми читаємо книгу псалмів, і в 72-му псалмі Асав говорить такі слова.
він говорить там про людей, які живуть у цьому світі, які, можливо, грішать, які, можливо, гріх п'ють повною чашею, які так недобре і неправильно живуть, але каже, їм добре, здається, їм добре. І він каже, я хотів би 72-й псалом прочитати, 16-й вірш, каже, «І думав я, як би уразуметь это, і это трудно було в глазах моїх». Я хотів це зрозуміти, але, каже, це було трудно. Як це зрозуміти? І тоді він каже, 17-й вірш, «Доколі не вошов я в освятилище і уразумел, не уразумел конца їх». Каже, аж поки я не прийшов у святилище, аж поки я не прийшов у Божий дім, і тоді я побачив, тоді я зрозумів, на яких, каже, скользьких дорогах ти поставив їх. І він дякує Господу, і каже, 22-й вірш, «Тогда я був невежда і не розумів». Він якби кається перед Богом, каже, я невежда був, я не розумів, але дякую тобі, Господь відкрив для нього, хай допоможе всім нам Господь зрозуміти, дійсно розуміти слова Божі. Ми читаємо у книзі Єзекіїля, Господь говорив до Єзекіїля і каже для нього, ти приготуй собі все, що потрібно для переселення. І каже, перед їхніми очами виходь. Каже, можливо, вони зрозуміють. Господь різними самими, каже, це простими методами говорив до свого народу. Каже, можливо, вони зрозуміють. Але каже, хоча вони, народ, каже, м'ятежний, мають ті люди, які мають очі не бачать, вуха не чують, бо їхнє серце огрубіло. Хай допоможе Господь, щоб дійсно нам розуміти Господа, не бути як тими людьми, до яких Господь звертався, до яких Господь говорив, а вони, здається, не розуміли Його. Я думаю, як розумів Господа Авраам. Господь каже йому, Авраам, сина твого, любимого, іди принеси в жертву мені. І я думаю, я не знаю, ми не читаємо Біблії, Біблія нам не говорить, що він спорить із Богом, що він, можливо, совітується з жінкою, а що мені робити? Я почув такий голос, можливо, це не від Господа, можливо, ще він нічого такого, ми не читаємо. Ми читаємо, що він бере свого сина, він осідлав осла, поставив дрова, йдемо. Господь сказав, так треба робити. Як цей чоловік, він розумів Бога, але він розумів його. Він приходить, він робить те, що Бог сказав. Брати і сестри, хай допоможе Господь. Ісус Христос, живучи на землі, живучи, і каже, призвав народ і сказав їм, слушайте, і розумійте, слушайте і розумійте. І здається, такими простими словами він говорив до них, а тоді це читаємо 15-й розділ Матфея, 10-й вірш каже, слушайте і розумійте, не то, що входить в уста, оскверняє чоловіка. І я не буду це про це читати, але в кінці знову 16-й вірш каже, Ісус сказав, неужелі ви ще не розумієте, ще ли не розумієте, невже ви ще не розумієте? Він такими простими словами говорить до них, вони там чаші миють, вони все снаружі правильно роблять, Господь каже, в серце треба чистити, треба серце дивитися за серцем, щоб твоє серце було чисте перед Богом. А вони, каже, ще лі не понімаєте. Господь хотів, щоб люди його, щоб народ Божий він розумів, але чомусь не розуміє Божий народ. І читаємо ще Йоанна, каже такі слова, коли Ісус Христос говорив, і написано, що багато увірували у нього, то каже, що 8-й розділ, і каже, «Якщо син освободить вас, то істинно свободні будете». І там состоявся такий діалог між Богом, між Христом і людьми тими. Вони кажуть, ми ніколи не були рабами нікому. І Христос говорив до них, і вони кажуть, ми діти одного батька, Бога маємо. А він говорить, каже, «Почему ви не понімаєте речі моєї?» Якщо ви діти Бога, якщо ви, я від нього прийшов, але каже, «Почему ви не понімаєте речі
моєї. Дорогі друзі, Ісус Христос, читаємо в 10-му розділі Йоанна, Він каже, мої вівці, вони слухають, я би сказав, вони розуміють голос мій, вони розуміють, 10-й розділ каже, і коли вивідять, 4-й вірш, коли вивідять своїх овець, йдуть перед ними, а овці йдуть за ним, тому що знають голос його, за чужим не йдуть, но бігуть от нього, тому що не знають чужого голоса. І 6-й вірш каже, сію притчу сказав їм Ісус, но вони не поняли, що Он таке говорив їм. Дорогі друзі, Христос такими доступними словами говорить, каже, я пастир, є вівці у мене, вони мої вівці, вони голос мій знають, розуміють, вони йдуть за мною, але каже, но вони не поняли, що Он таке говорив їм. Дорогі друзі, чи розуміємо ми з вами, що Господь до нас говорить сьогодні? Чи розуміємо ми голос Божий, коли Він говорить до нас? Хай благословить Господь і допоможе. Але, ви знаєте, в первосвященницькій своїй молитві, я би сказав, Господній голос там, Господь молиться, і Він, як би сказати, може сказати з радістю, говорить такі слова. 17 розділ, 7 вірш. Нині уразумели вони, що все, що ти дав мені, от тебя єсть, ібо слова, які ти дав мені, я передав їм. І вони прийняли і уразумели істину. Вони зрозуміли, каже, це він говорить про своїх учнів і про тих, які увірують по слову їх. Каже, вони увірували істину, правильно поняли, правильно зрозуміли. Дорогі брати, хай допоможе Господь нам, хай благословить нас, щоб нам правильно розуміти, як багато сьогодні є розумінь, ми можемо почути, але як добре, коли ми можемо істину урозуміти. Каже, ібо вони істину. І в Луки ми читаємо, коли Господь уже перед своїм вознесенням, Він каже, і відкрив йому ку розумінню Писання. Хай благословить Господь, хай дай, щоб дійсно наш розум він був відкритий. Я читаю ще одне місце і буду закінчувати. І це буде друга глава Откровення, 23 вірш, другу половину читаю. І каже, і урозуміють всі церкви, що я єсть іспитуючий серця і внутрішності, і воздам кожному по ділам його. Я єсть, каже, іспитуючий серця і внутрішності, і каже, і розуміють ето всі церкви. Хай допоможе Господь, дійсно, щоб цей голос, який сьогодні звучить по всьому світу, щоб всі церкви могли зрозуміти цей голос Божий. Хай благословить Господь кожного із нас, допоможе нам, щоб дійсно прислухатися до голосу Божого. Він тихий, він ніжний, він говорить, але якщо ти його не розумієш, прийди до нього і скажи так, як казав Ійов, о, єслі би я мог понять ті слова, які він скаже мені. Брати і сестри, давайте будемо шукати цього. Ми живемо в останній час, можливо, не в час таких, коли Господь, можливо, пророків своїх, і він говорив, і, можливо, цей народ, якби цілими толпою вів. Ми живемо в цей час, коли кожен у серці своєму повинен почути слово від Господа, тому що ми готуємося до приходу Його. Ми не знаємо, коли. Для когось, можливо, сьогодні, завтра прийде цей час. А для когось, можливо, ще довго йти, але розуміти Божий голос, почути, відчувати, шукати Його. І Його каже, я шукаю Його, я хотів би знайти Його, я хотів би почути від Нього голос. Дорогі друзі, давайте будемо кликати до Нього, будемо шукати Його, будемо шукати Слова Його. Хай Богу буде за все слава. Амінь.